fiecare a fost mizertuit. Nu vă rog, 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 на 2 метри и це робиш середньо, бо потім її зірвує. І тут все окей. Ти ж єбаний. Ну, придяжеш, бачите, так і робиш. Ну, що здається? Утро! Ей, куда? От бе. Пойдем, пойдем, пойдем. Ей, дим йому. От і потім робиш. Добро, поставим! Servilo, ei! Le plante! Dame! Ei, lo portava qui la nave! Obrigado! Clic, clic, clic! Prossima mira! Clic! Ja! Ja! Last one, okay? Then we'll go first.